Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 48-річну жінку залишили на лікування у Хмельницькій обласній лікарні після дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася сьогодні о 9-й ранку на дорозі поблизу села Ступчинці Хмельницького району. Про це кореспондентам Суспільного розповів начальник сектору реагування патрульної поліції Артем Потапкін. Про подробиці ДТП та кількість травмованих дивіться о 19:00. Наразі сюжет готується до ефіру. На Хмельниччині виявлено 9 нових випадків захворювання на COVID-19. З них по двоє із Нетішина та Старокостянтинова, четверо у Дунаєвецькому районі та один у Красилівському. Це останні офіційні дані на цю годину, каже Суспільному директорка Департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії офіційно зафіксовано 881 підтверджений випадок COVID-19. Одужало 618 осіб. Зафіксовано 20 летальних випадків. Найбільше випадків захворювання на COVID-19 офіційно підтверджено у Дунаєвецькому районі – 184, у місті Кам'янець-Подільський – 145 та у Старокостянтинівському районі – 119. Не фіксували від початку пандемії захворювання на COVID-19 у Теофіпольському, Віньковецькому та Новоушицькому районах. Хмельницькі автошколи переповнені слухачами. Про це кореспондентам Суспільного розповів заступник директора однієї із державних автошкіл обласного центру Микола Муха. Каже, така наповненість пов'язана із карантином та тривалою перервою у роботі автомобільних курсів. Наразі до автошкіл у обласному центрі можна записатися не раніше, ніж на кінець серпня, початок вересня. Подробиці далі у сюжеті. Другий проїде. Зелена машина. Це теоретичні заняття з водіння в одній із державних автошкіл обласного центру. Слухачі прийшли на денні уроки автошколи. Дуже хотілося, хочу отримати права, навчившись водити, знати правила дорожнього руху, але це зробити не в літній період не можу, тому що працюю, зайнята на всі 100%. Я обзвонила кілька шкіл. Заступник директора автошколи Микола Муха каже, у зв'язку з карантином на курсах водіїв змінилися умови навчання. А це, додає, вплинуло на переповненість автошкіл. Згідно законодавства ми проводимо заняття 10 чоловік. Згідно законодавства ми проводимо заняття 10 чоловік у групі, хоча комплектація у групі 20 чоловік. Він проводиться в один день 10 чоловік, в інший день знову 10. Скоріше за все, люди бояться, що карантин продовжиться ще далі. З'явилось більше вільного часу. Вернулись студенти з-за кордону, з Польщі, там, хто де вчиться, інших навчальних закладів. Всі хочуть за літо пройти навчання. Це основна, я думаю, причина. Додаємо дороги. А це практичні заняття з водіння. За кермом учбового автомобіля студентка вишу Аліна Романова. Дівчина розповідає, що через карантин змінилися плани на літо. Наразі має вільний час і тому вирішила навчитися водити машину. Це вже в мене 14-те заняття по практиці, я вже їжджу. Дуже подобається мені їздити. Я вже повністю впевнена на дорозі, оскільки біля мене ще є інструктор присутній. Тому, але ще потрібно час для того, щоб ідеально бути впевненою за кермом. Інструктор однієї з автошкіл обласного центру Петро Заречен розповідає, практичні заняття у школах міста під час карантину проводять у масках, решта – без змін. Їздити потрібно на різних дорогах, додає Петро Заречен. Їм треба надавати і об'їзну, і по місту, і площадка. Це треба, щоб вони привикали до машини, до руху і до всього остального. Бо якщо тільки триматися площадки, то вона буде боятися міста. А так як по місту, вона вже знає, що таке рух. Стрічка, перекрестки, все остальне. Микола Муха розповідає, цьогоріч влітку записатися на заняття до автошкіл обласного центру важко. Додає, нині діють нові умови укомплектування груп. Ми вже зараз приймаємо запис на кінець августа. Я зараз приймаю запис на кінець серпня. Може, вже навіть будемо готувати групи на вересень. Зараз наплив дійсно великий, помінялись вимоги, тому ми скоротили наповненість груп. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!